У Дніпрі весну закликали не лише традиційними гуляннями, але й черговим рекордом у парку Шевченка. На Масляну кулінари створили найдовший рулет з млинців та сирного соусу. Готувалися до цього майже місяць, а ось виготовити гістівнього довгання встигли за 3 години. На заваді не стали навіть легкий сніг і хвилювання кухарів. 15 столів та 15 кухарів. Купа ідеально випечених млинців, спеціально викладені злегка навхрест. Начинку майбутнього рулету його творці не розкривають. Він не солоний, не солодкий. Це секретом залишиться. Млинців приблизно десь 880. Головне – рівномірно розподілити начинку, щоб жоден елемент полотна не розірвався. Для найдовшого в Україні рулету із сирною начинкою протягом 2 днів смажили млинці та виготовляли сирний мус 5 кухарів. Це було 120 яєць, 95 літрів молока, 5 кілограм сахару і 40, більше, чуть більше 40 кілограм муки, не вважаючи рослинного масла. Крім традиційних млинців, у парку Шевченка містян частували і налисниками за марокканським рецептом. Вони подаються не тільки із традиційним солодким конфітюром, а й солоними підливками. Ми їх не перевертаємо на іншу сторону. Суть в тому, що вони також на манній крупі. І з додаванням дріжджів. В результаті цього виникають ось такі бульбашки. І коли вони просмажуються, зверху він поливається поливкою. І він настільки соковитий і ситний. Ну, смачно, поживно, корисно. А тим часом поруч кулінарна рота вже завершила викладання начинки. Тепер найскладніше – звернути рулет так, щоб він залишився цілим. 4 години роботи і ось маємо нового млинцевого гіганта. Все це фіксують представники Книги рекордів України. 20 метрів длина самого длинного блінного рулета з творожним мусом в Україні. Ура! Хлопаємо! На організацію такого рекорду пішов майже місяць. У ньому взяли участь зо 30 людей. Людина, яка щось везла, оце все вантаж. Людина, яка нам зробила послугу, там у нас є одноразовий гігієнічний посуд. Людина, яка зробила оформлений дизайн всього цього рекорду, щоб у нас було воно найсмачніше та найяскравіше. Людина, яка робила цю суміш. І люди, які привезли нам дуже топінг смачний. В асортименті нашого бренду є топінги, які представлені тут на Масленице. Ми вирішили дати можливість продегустувати жителям Дніпропетровська і гостям їх і предоставили нашу продукцію для такого сотворення рекорду. Ми представили призовий фонд, предоставили прянички в виде солнышка, так як масляна весна асоціюється з пробуждінням. Сирна начинка, рум'яні ніжні млинці, ягідні та карамельні топінги. Скуштувати шматочок рекорду змогли всі охочі. 880 млинців – це дуже багато. І дуже смачно. Ну, масляні все та з маслом, а тут повідло, це так крема. Сам млинець символізує сонечко. Для мене це асоціація з таким теплом, з першим співанням птахів. У Дніпрі вже готуються до наступного гастрономічного рекорду, до якого саме ще не розголошують. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Опен Ньюз», телеканал «Відкритий».